Табло на зупинках та GPS-трекери на транспорті. Вже 2 роки у Дніпрі працює електронна диспетчерська електротранспорту. 6 операторів цілодобово моніторять дорожню обстановку та оперативно реагують на зміни, що відбуваються на маршрутах та аварійні ситуації. А незабаром на зупинках з'являться показчики, де відображатиметься інформація про рух міських автобусів. Подробиці далі в сюжеті. Анна Корчань працює в електронно-диспетчерському центрі. Вона стежить за ситуаціями на маршрутах та коригує рух транспорту. Зміни на дорогах Дніпра оператори бачать у реальному часі. Все завдяки GPS-трекерам на тролейбусах, трамваях та автобусах. В програмно-технічному комплексі ми відстежуємо рух автобусних маршрутів. Контролюємо їх, виявляємо непрацездатне обладнання. У разі необхідності, якщо звертаються пасажири, інформуємо їх про інтервали руху на маршруті в перші останні відправлення. В електронній диспетчерській щодня працюють 6 операторів. Вони цілодобово стежать за дорогами. І раптом що? Повідомляють екстреним та аварійним службам. Діяти фахівцям треба миттєво, бо електротранспорт, на відміну від автобусів, не може об'їхати перешкоди. Трамвай или едет, или не едет. Если у него препятствие на маршруте, соответственно, надо его устранить. Когда поступает информация в оперативно-диспетчерский центр, что есть какая-то либо поломка на маршруте, либо автомашина застряла на колее, мы знаем, что нам надо либо бригады энергослужбы, это контактная сеть, либо бригады РСУ, это путь наш отремонтировать, либо это направить эвакуатор, либо 102. Крім того, диспетчери передають інформацію на електронні табло на зупинках. Їх понад 150. Там відображаються номери маршрутів, напрямок руху, через скільки прибуде трамвай або тролейбус, а ще час і температура повітря. У міськраді кажуть, вже незабаром у Дніпрі з'являться перші показчики, що інформуватимуть про рух автобусів. Зараз у тестовому режимі є піктограми, по яким можна побачити, що це за тип транспорту. Це автобуси або трамвай, або тролейбуси, тобто буде відрізнятися піктограмами, а також буде назва маршруту. У бігущій строці буде написано, за яким маршрутом саме рухається цей транспорт. 15 нових табло на проспекті Яворницького, вулиці Титова, житловому масиві Тополя та проспекті Слобожанському встановлять вже до кінця березня. Показчики будуть більші, ніж попередні. І інформуватимуть не про 4 маршрути, а про 8. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».